ініціатива громадської організації «Асоціація Теза» організовує толоку. 4 квітня о 12 годині на території парку відбудеться прибирання. Запрошуємо долучитись активних громадян. Ви будете мати можливість зробити свій внесок у розвиток громади, поділитись своїми ідеями в реконструкції парку та зрештою об'єднатись для доброї справи. Вас з нетерпінням чекає залишений напризволяще занедбаний парк.